Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди у цій порі новини, у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вихідних та понеділка дивіться просто зараз. Підвищать чи ні? У Дніпрі пройшли громадські обговорення про подорожчання проїзду у міському транспорті. Відтак, ціни в електротранспорті та метро можуть зрости з 6 до 8 гривень, а в маршрутках підскочити з 8 до 14. Причини і перевізники, і влада озвучують стандартні – дорогий ремонт рухомого складу, здорожчання палива та ріст заробітної плати. У той же час у міськраді відзначають, підвищення тарифів ще обговорюють. Це питання ще остаточно не вирішене. Все залежить від цін на паливо. Проте до кінця червня здорожчання не буде точно. Якщо ми змушені, хочемо змушені тире на ньому їздити, то відповідно ми маємо за це платити. Але ось якраз корінь питання, за що ми платимо і скільки ми будемо платити. Тобто, якщо піднімуть на 2 гривні і буде тариф 10, то на що це вплине? Тобто, якщо ні на що це не вплине, то ну а чого тоді піднімати? Ми бачимо, що по всій країні зараз йде низка підвищень, тобто вже підвищив з позавчорашнього дня Львів, Запоріжжя, Київ, Харків, Одеса зараз напередодні підвищення. Тобто всі міста України бачать, що економічна ситуація вона дуже складна. І для того, щоб не зупиняти транспорт, не призводити до транспортного колапсу, йде процес регуляторний, тобто підвищення вартості проїзду. Мінімум нових заражених від початку 2021-го. В Україні за минулу добу зафіксували понад 1330 нових випадків COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпропетровській, Миколаївській, Харківській областях, а також у Києві. Зокрема, за даними Департаменту охорони здоров'я, за попередню добу на Дніпропетровщині діагностували 190 хворих. Серед них в обласному центрі – 90. Загалом від початку пандемії в регіоні лабораторно підтвердили недугу в понад 130 тисяч людей. Дисципліновані й підтягнуті. На Дніпропетровщині пройшли районні змагання з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це був перший етап всеукраїнського конкурсу. На ньому школярі ходили строєм, надавали домедичну допомогу, розбивали наметове містечко та демонстрували знання історії України. На дітей чекали смуги перешкоди, квести, таборування в лісі – все за традиціями українського козацтва. Як це робили в Обухівці, бачила наша Галина Ізмайлова. Богу душа, діло Україні, честь для себе! 24 старшокласників першої, другої, Обухівської та Горянівської шкіл міряються вміннями працювати у команді, знаннями з української історії та домедичної допомоги. Ми готувалися дуже старанно. Ми працювали, мабуть, кожен день. Ми, мабуть, вчили все. Це цікаво, це нові якісь враження. Ну, це, як сказати, опит даже. Це нові якісь знайомства навіть. Вільно! Команди школярів Обухівської громади змагатимуться 3 дні. За цей час встигнуть і на сцені побувати, і у лісі, каже організатор Володимир Гарін. Ми змагаємось в таких конкурсах, як «Впоряд», «Ватра» – це театралізований конкурс, «Впоряд» – це «Строєва». Конкурс «Відун» – це історичний конкурс, потім в нас буде конкурс «Рятівник», це конкурс з домедичної підготовки, туристична смуга перешкод і такий дуже важливий конкурс – конкурс таборування. А поки що у перший день змагань 4 суддів обирають найкращих у строєвій підготовці. Праворуч, ліворуч, обернись. Оцінюємо злагодженість дій підрозділу, їхній зовнішній вигляд, самого підготовка їх до конкурсу, зовнішній вигляд рою, строєва підготовка їхня, повороти на місці. Денис Антоненко вчиться у 8 класі. Каже, йому подобається військова підготовка і традиції козацтва. Зізнається, найцінніше, чому навчився, готуючись до гри «Джура», – надавати медичну допомогу. Треба спочатку повідомити про це поліцію. Ось як таке, витягнути людину та надати їй першу медичну допомогу. Тобто, якщо там переломи, то це закрити, якщо перелом, то це прив'язати
палку або щось інше до ноги, щоб зафіксувати її, або руки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вільна поза крім. Такі змагання в Обухівці проводять вже 5 років. Завдяки грі Джура виховують здорових, спортивних та свідомих українців, говорить селищний голова Василь Гець. Патріотизм виховує в дітей, фізично показує здатність молоді і, звичайно, розвиває світогляд наших дітей. Команда-переможниця поїде в червні на обласні змагання гри Джура на Орлівщину. А вже звідти, якщо пощастить, на всеукраїнські. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Вітання юних науковців. У Кам'янському прийшла щорічна церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань «Віва найрозумніше 2021». Це тріумфатори шкільних олімпіад та лауреати конкурсів з науково-дослідницьких робіт серед учнів Малої академії наук. З обдарованими школярами та їхніми педагогами поспілкувалася і знімальна група «Відкритого». Віталій навчається у 16-му колегіумі Кам'янського, закінчує 11 клас. Хлопець написав наукову роботу про збереження культурних пам'яток Близького Сходу. За це дослідження хлопцю вручили премію «Віва найрозумніші 2021». Лауреат розповідає, захопився наукою завдяки шкільним урокам історії. Загалом я прийшов до цієї теми через важливість близькосхідного регіону у сучасній геополітичній ситуації. Адже там відбувається значна кількість військових конфліктів і невелика кількість людей, в тому числі і страждає культура. Серед нагороджених і Микита Андрушко. Він здобув перше місце у національному конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Він представив математичний проєкт. Хлопець захоплюється програмуванням та створенням мобільних ігор. Каже, вступатиме до Дніпровського національного університету. Після закінчення вишу планує пов'язати своє життя з IT-сферою. Путь був дуже складний, дуже тернистий. Іноді мій научний руководитель працював навіть з лікарні. Но в целом мы очень довольны работой, очень довольны результатом, ну и очень довольны тем, что получилось занять призовое место. Загалом на перший міський етап конкурсу МАН свої роботи представили майже 1,5 сотні учнів 24 навчальних закладів Кам'янського. Далі 8 проєктів представляли Дніпропетровщину на всеукраїнському етапі. На церемонію нагородження в Палаці культури Лесі Українки зібрали як переможців, так і лауреатів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Це 144 учні загальноосвітніх закладів міста, 65 учнів надали свої роботи на другий обласний етап, і 33 з них стали переможцями. 8 учнів нашого міста представляли Дніпропетровську область на рівні України. Привітав майбутнє української науки і міський голова Андрій Білоусов. Він побажав талановитій молоді нових перемог і досягнень та вручив цінні призи. Я вірю в тому, що багато з вас зараз роблять перші шаги в велику науку. Я хочу поблагодарити вас за вашу настойчивість, за вашу цілеустремленість. Я вірю, що рано чи пізно, дійсно, хтось із вас, мабуть, більшість твой из вас, кто свяжет свою жизнь с наукой, начнет двигать науку нашей земли далеко вперед. На церемонії вручили призи і педагогам. Вчителька Леся Волошиненко та її учениця з історичним дослідженням дійшли до третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади МАН. Робота завоювала бронзу. В школі МАН, взагалі, я як педагог працюю з 2008 року. Але в цьому році моя учениця дуже прекрасна, вона дуже багато доклала своїх зусиль. Я як педагог займалася також наставництвом, і результат був колосальний. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких учнівських робіт МАН» проводиться у Кам'янському понад 10 років. І кожного року його учасниками стають все більше юних науковців Кам'янського. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.